Благодійна кухня для людей у потребі. Патріарша фундація «Мудра справа» Української греко-католицької церкви розпочинає новий соціальний проєкт. Реалізують його завдяки підтримці благодійників і партнерів Італійської єпископської конференції та єпархії Філадельфійської. Ми осягнули цю кухню і сьогодні ми запускаємо готувати обіди для найбільш потребуючих осіб у околицях Києва на цій кухні. Тому хочу показати, це 200 обідів кожен день у нас буде. Такі обіди для потребуючих людей. Може наш кухар розкаже, що входить в цей обід. Сьогодні ж для початку у нас буде салат м'яка. Макарони з куркою та підливою, суп з пшона, хліб. Із обладнанням для благодійної кухні допомогла організація «Кірхейнот» – допомога церкві в потребі. Ми маємо на цій новій кухні такі цехи. Це гарячого процесу, який оснащений новітніми технологіями, параконвектомат, наприклад, у нас є індукційні плити, очисні різноманітні системи новітні. Далі ми маємо окремі цехи холодні для обробки овочів та зелені. А ще є складські приміщення, м'ясний заготівельний цех і цех хлібобубличних виробів, а також приміщення для безпечного зберігання продуктів. Щодня кухня виготовляє 200 обідів. Їх видаватимуть у холодні періоди року. Перші гарячі обіди вже отримали на парафії Української греко-католицької церкви у Дарницькому районі столиці. В Дарницькому районі сьогодні будемо годувати вимушено переселених людей, які втратили свої доми, помешкання, які тимчасово проживають у нашому районі. І в такий спосіб, за підтримки нашої Української католицької церкви, через мудру справу, будемо їм допомагати. Також допомогу отримали в броварах. Зголоситися для отримання теплих обідів можна через парафії та священиків Української греко-католицької церкви в місті Києві та в Київській області. Це перша допомога поїде до міста Бровари, до 85 людей, які є обездолені, які фактично самі живуть полишені на призволяще, чи то не раз своїми рідними, бо діти повиїжджали, чи це просто ті люди, які залишилися один на один ось такими соціальними проблемами. Дякуємо щиро Патріаршій фундації, дякуємо нашому патріарху економу за таку велику щирість, що ми можемо послужити тим людям, які найбільше потребують. Благослови, Боже, наше нове служіння.